Уряд відійшов від політичних та соціальних змін в державі і звузив сферу співпраці з Євросоюзом до економічної. На думку урядовців, зараз найважливіше – створення зони вільної торгівлі. Наступний крок – асоційоване членство України в ЄС. Про решту соціальних та політичних реформ забули. Їх виконують лише частково. Як виконані, експерти оцінили з тих 60 пріоритетів фактично тільки 3 пріоритети. Вони, зокрема, стосуються питань економічної співпраці, і один пріоритет – це енергетичні питання. Серед першочергових заходів, які потрібно реалізувати в рамках євроінтеграції – вдосконалення виборчого законодавства та адміністративна реформа, кажуть політологи. В планах уряду їх немає. Не надто просунулись і у сфері захисту інтелектуальної власності. Складається таке враження, що захист інтелектуальної власності в цій країні в основному обмежується інформаційними компаніями, якимись там окремими політичними, так мовити, заявами. А от якщо мова йде про створення відповідного і режиму, і відповідного регуляторного середовища, де забезпечується право власності, це велике питання. Головною перешкодою для реформ в Україні політологи називають злиття політики та бізнесу. Навіть за умови якісного законодавства для їх здійснення необхідні рішучі кроки органів влади.